Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Марко Ручка. І про головні події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Наркотиків на понад 23 кілограми та ще й марихуана. Улов поліції. Україна в першій десятці країн Європи за поширеністю булінгу. На Дніпропетровщині стартував перший в Україні медичний форум за підтримки НАТО. У Дніпрі розквітло екзотичне дерево мушмула. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Незаконний збут наркотиків. Понад 23 кілограми канабісу вилучили правоохоронці у мешканця Кривого Рогу. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність за частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України. Вона передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. Також на Дніпропетровщині вилучили ще 2 кілограми марихуани у 37-річного мешканця. За цінами чорного ринку, така кількість наркотиків коштує близько 32 тисяч гривень. Вилучені наркотики направили на експертизу. Після правоохоронці приймуть рішення щодо відкриття кримінального провадження. Нова тисячна купюра. Банкнота найвищого номіналу, яку Нацбанк ввів у обіг 25 жовтня, уже доступна у банківських відділеннях Дніпра. Побачили купюру і журналісти відкритого. Блакитна, розміром 75 на 160 мм, створювали тисячну за допомогою провідних технологій. Це стосується і дизайну, і захисту. Тут є елемент Spark. Він змінює колір при зміні кута нахилу банкноти. Є й металізована стрічка, і навіть рельєфний елемент для незрячих. Саме головне тисячна особливість нової купюри, яка одразу ж бросається в глаза, якщо порівнювати її з нашими купюрами, вже знаходящимися в обороті, це непосередньо площадь купюри, як не странно, це по площаді найбільша купюра. Плюс невооруженим взглядом видно додаткові елементи захисту, які використовуються в цій купюрі. Дизайн купюри схожий на нові 20, 50 та 100 гривень. На лицьовій стороні банкноти зображений Володимир Вернадський, а на зворотній – президія Національної академії наук України. Що ж думають з приводу нової банкноти дніпряни? Нормально. Я, наприклад, не проти. З нинішніми цінами, звісно. Ну, я думаю, при покупках, там, я в розмірі, наприклад, 10 тисяч, думаю, дуже удобно буде, мені кажеться. Завдяки розміру та кольору банкноти українцям буде легко визначити номінал, а велика кількість ступенів захисту допомагає уникнути підробок, впевнені економічні експерти. Марія Бондар, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині стартував перший в Україні медичний форум за підтримки НАТО. Відкрила його міжнародна медконференція. Лікарі разом із консультантами США обговорювали питання безпеки, протидії та реагування на надзвичайні події на сході України. Також для медиків проведуть низку тренінгів за програмою НАТО «Наука за мир і безпеку». Презентації, дискусії і тренінги Дніпро приймає міжнародний натовський форум. У ньому візьмуть участь майже 300 військових та цивільних лікарів. Серед основних напрямків – захист від хімічної, біологічної та ядерної загрози, екстрена допомога постраждалим у гарячих точках. Серед пріоритетних питань, які розглядатимемо – безпека та здоров'я дітей і літніх людей на сході України. Адже це найбільш соціально незахищені групи населення. Також у центрі нашої уваги – допомога маломобільним людям. В Україні такий медичний форум вперше. Його організували програма «Гуманітарна ініціатива Гарварду», програма НАТО «Наука за мир і безпеку» та Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова. Форум триватиме до 15 листопада. Практики, ті методологічні рекомендації, які можуть бути від фахівців НАТО, є для нас також цінними, оскільки ми маємо підходити до цього не лише просто як реагування до операцій складних, і складних випадків, але взагалі до підходу, до турботи про здоров'я власне самих військовослужбовців і тих, хто потрапляють в певні проблеми зі здоров'ям. І цей комплексний підхід нам дуже цінний від них.
НАТОвськими програмами психологічної реабілітації та соціальної адаптації опікуються цільові трастові фонди. За 5 років кваліфіковану допомогу психологів на тренінгах отримали понад 700 атовців Дніпропетровщини. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий». Зовнішність, вимова, поведінка, статки родини – усе це може стати причинами цькування дитини у школі. Україна в першій десятці країн Європи за поширеністю булінгу. На Дніпропетровщині винесено менше 10 судових рішень за цим фактом. Довести це непросто, а більшість навіть не звертає уваги на цькування дітей. До адвоката звернулась мати 5-річного хлопчика. Вже у дитячому садочку малий стикнувся з булінгом. Спочатку цькувати його почала вихователька, ба більше, викручувала дитині руки, ізолювала від інших дітлахів. Ситуація дійшла до того, що дитина втікала з дитячого садочку. Много раз я розмовляв зі своїм дитином, що случилося. Моя мама мене дразнить, мене цепляють. Я вважаю, що діти повинні самі розібратися в ситуації в колективі, між собою рішити питання. Ну, почали жалуватися родителі, дітей, моє поведіння. Адвокатка Євгенія Пойде-Семенюк розповідає, закон про булінг новий і судова практика лише у стадії становлення. Аби довести факт цькування, варто фіксувати фізичні травми, причому за допомогою судово-медичної експертизи. Також незайвим буде звернення до адвоката, адже термін притягнення до відповідальності за булінг лише 6 місяців. До мене звернулася мати неповнолітнього хлопчика із питанням, що на її думку, вихователь дитячого садка застосовує булінг. Це було не тільки одне звернення, в мене таких є два. І хід ми дали лише цьому зверненню, оскільки були вже підтверджуючі документи. Алгоритм дії наступний. По-перше, це звернення до керівника закладу. Подальшому випадку, оскільки якщо на звернення немає реагувань, ви подаєте скаргу або батьки подають скаргу, бажано за допомогою юристів, які допоможуть правильно сформулювати ці питання. За словами психологів, булінг з'являється серед дітей через поганий приклад дорослих. До того ж, поява антигероя об'єднує колектив. Жоден з учасників цькування не хоче опинитись на його місці і обирає позицію агресора. Если вы считаете, что ваш ребенок подвержен буллингу и травле среди своих сверстников, либо со стороны педагогических работников, обращайтесь к администрации школы, обращайтесь на консультацию к школьному психологу. Разговаривайте с классным руководителем. Не берите на себя функцию прийти и восстановить справедливость. Этим можно сделать только хуже. Співробітники поліції кажуть, булінг молодше, тому потрібно працювати над цим питанням вже з дитячого садочка. Якщо раніше ми охоплювали більше на цю тематику протидія булінгу у шкільному колективі саме учнів 5-х, 6-х, 7-х класів, то на сьогоднішній день він булінг помолодшав, я б сказала. Школярі молодшої школи вже починають в колективі один одному роздавати ролі, навіть сперечатися за ті ролі у колективі. Спеціалісти впевнені, булінг має місце, бо здебільшого батьки не звертають уваги на своїх дітей та не цікавляться їхніми справами. Для нашого суспільства прояви цькування, прояви насміхання є традиційними, і батьки, допоки це не дійде вже до фізичного насилля, системного побиття дитини, не вважають в багатьох випадках це, в принципі, проблемою. Спеціалісти рекомендують, якщо ви зіткнулися з булінгом, пишіть заяву керівнику закладу освіти та у профільний департамент та телефонуйте до поліції за номером 102. Олександр Філь, Олександр Вернигоров, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий». Один номер на всі екстрені випадки. Замість номерів 101, 102, 103, 104 планують запровадити єдиний 112. В Україні він має запрацювати вже у 2020-му. Оперативно-диспетчерські служби прийматимуть виклики, передаватимуть інформацію підрозділам екстреної допомоги та координуватимуть дії цих підрозділів. Що з цього приводу думають дніпряни, дивіться прямо зараз. Мне удобно, чтобы все службы были контактными. По каким именно номерам не имеет значения, разъединенные, объединенные, лишь бы выходили на связь и слышали своих граждан. Запомнил один номер и все. В любой ситуации, не знаешь, когда там какая-то ситуация, ты такой, боже, боже, как же набрать? А тут знаешь, что 112 и все. Поэтому это облегчит. Люди, может, путаются там, надо позвонить в скорую, звонят в полицию или наоборот. Ну,
Главное было, чтобы с чего звонить и куда, и чтобы там трубку брали, а так без разницы, наверное. Я считаю, что это очень хорошая идея. Она, я думаю, подходит всем разумным людям. Все это близко, понятно, человечно и просто здорово. Мне кажется, это удобно, потому что в экстренной ситуации ты очень не знаешь, куда звонить и что делать, у тебя паника, а так ты сразу СОП 112 и все. Я считаю, что зачем под один номер, ну мало ли что-то, у кого-то что-то одно, у того другого что-то, у каждого разные свои вопросы, свое все. Поняли? Так что на кучу не надо. Сьогодні до нас у студію завітала Олена Лічманенко, заступниця директора департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації. Вона знає все про центри надання адмінпослуг області. Тож, вітаємо вас, Олена, в нашій студії. Вітаю. Дніпропетровщина є лідером за кількістю ЦНАПів в Україні. Розкажіть, так, що це таке та що за цим стоїть? Так. Ну, дійсно, на сьогоднішній день у нас максимальна кількість центрів надання адміністративних послуг серед інших регіонів України. Сьогодні ми маємо 62 таких центри з філіями. І це найбільший показник в Україні. Що таке ЦНАП? ЦНАП – це офіс, в якому обслуговуються громадяни і бізнесу за різноманітними видами адміністративних послуг. Тобто тих послуг, які надаються органами державної влади, органами місцевого самоврядування. За принципом єдиної точки входу для заявника, єдиного офісу. Тобто максимальна кількість відвідувань і максимальна кількість наданих результатів адміністративних послуг. ЦНАПи у нас стали результатом трансформації дозвільних центрів, які існували офіційно до 2014 року, які обслуговували тільки суб'єктів підприємництва, ну бізнес. І така ж ідея, в принципі, сповідувалася, що це єдиний офіс, єдине вікно. Але потім, і слава Богу, що так відбулося в нашій державі, законодавець прийняв рішення, що ці офіси мають бути не лише для бізнесу, але й для громадян. І сьогодні це єдина точка входу така для громадян і бізнесу. Ми називаємо на Дніпропетровщині ЦНАП – це супермаркет послуг. Скільки в них послуг та які послуги користуються найбільшим попитом? Якщо говорити про ЦНАПи, наприклад, у органів місцевого самоврядування, у нас, до речі, було законом спочатку визначено, що ЦНАПи мають бути в кожному місті обласного значення. Але потім, у 2015 році, ще таке право надали створювати власні центри сільським, селищним, міським радам районного значення. Якщо ми говоримо про ЦНАПи, які при органах місцевого самоврядування, то в середньому там надається 150 видів адміністративних послуг. Це як послуги органів державної влади, так і послуги місцевого значення. Тобто, де надавачам є орган місцевого самоврядування. Лідерами в цьому питанні у нас є ЦНАП міста Кам'янського, 295 послуг, і місто Кривий Ріг, це 293 послуги. Якщо говорити про ЦНАП районних державних адміністрацій, які на сьогоднішній день ще функціонують в обов'язковому порядку, то це 110 видів адміністративних послуг в середньому. І якщо говорити про ті послуги, які є характерними і для ЦНАПів місцевого самоврядування, і для ЦНАПів районних державних адміністрацій, це безумовно державна реєстрація речових прав на нерухоме майно. Тобто реєстрація нерухомості, реєстрація бізнесу і земельні питання, саме що стосується оформлення земельних ділянок. Це кадастрові номери, отримання витягів, тобто де суб'єктом є Держгеокадастр України або його територіальний підрозділ. Якщо говорити конкретно про місцеве самоврядування, найпопулярнішою послугою, безумовно, є реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання. У деяких містах діють мобільні ЦНАПи. Так. Для чого вони та хто може скористуватися цією послугою? Це дійсно проєкт, де Дніпропетровщина стала законодавцем в сфері надання адміністративних послуг. Мобільний офіс ЦНАП або мобільний кейс – це сервіс, який народжений у Кам'янському в травні 2017 року. І він був спрямований першочергово на обслуговування людей з інвалідністю. Ті, які самостійно не можуть приїхати до ЦНАПу і мають якісь певні фінансові складнощі для того, щоб забезпечити присутність законного представника для отримання.
отримання тієї чи іншої послуги в ЦНАПі. Але є такі послуги, які ми не можемо отримувати за допомогою наших законних представників. Потрібна особиста присутність. Тому знайшлась така ідея, яка сьогодні настільки вже популярна і настільки вона вже активно тиражується теренами України. І на сьогоднішній день лише на Дніпропетровській землі в 19 територіях працюють 22 мобільних кейси. І сьогодні це невід'ємний інструмент не лише для обслуговування людей з інвалідністю за місцем їх знаходження, чи вдома, чи на стаціонарному лікуванні, але і мешканців віддалених сільських територій, що дуже актуально для сільських рад, бо в нас є такі необ'єднані тергромади, які мають СНАПи, а також для об'єднаних територіальних громад, які мають старостинські округи. Ну і крім того, є такі люди, які знаходяться в певних ситуаціях. Наприклад, мама, яка народила дитинку, але вона одна, так? А їй потрібно замовити комплекс послуг від держави для того, щоб легалізувати вже народження дитини. Тому їм нагоді буде мобільний кейс. Дякую, що завітали до нас у студію, Олена. А у нас в гостях була Олена Лічмененко, яка розповіла про центри надання адмінпослуг на Дніпропетровщині. У Новопокровській школі Солонянського району вирішили проблему з опаленням. Наразі тепло для майже 300 учнів генерує нова котельня на альтернативному паливі. Замість газу та вугілля – пелети з лушпиня соняшника. На місці побувала наша Яна Степаненко. У Новопокровській школі навчаються майже 300 учнів. Раніше тут було холодно, а в деяких кабінетах, зокрема на третьому поверсі, температура сягала всього 10 градусів тепла. Викладачі вимушені були скорочувати заняття. За словами директора школи Віталія Козакова, нова котельня вирішила проблему. Зараз без проблем, я знаю, що будь-яка була б у нас пора, чи це у нас морози великі, все-таки благо, да, ця котельня зараз забезпечує абсолютно теплом, проблем абсолютно немає, дітки з радістю йдуть в школу. Новим умовам радіють і учні. Кажуть, займатися стало комфортніше. Набагато стало тепліше, бо тому що, як і не встановили котельню, у нас постійно в школі було холодно. А коли її встановили, стало намного тепліше. Раніше ходили, вчителя на нас кричали за них. Із-за того, що ми перестали ходити в цих кофтах, нам стало зручніше грати в футбол, в різні ігри, займатися зарядкою, всім таким. Ось це котельня, яка опалювала школу донедавна. Аби її завантажити, щорічно витрачали 40 тонн вугілля. Нові ж котли працюють на пелетах. Голова сільради Олександр Скиба каже, вигода очевидна. З таким видом палива і тепліше, і економічніше. Десь на третину стало дешевше. Ми сьогодні, виконавчий комітет селищної ради, покупаємо тепло, яке отаплюється будівля оці трьохповерхової школи. Крім того, аналогічно ми встановили тільки котли меншої потужності для опалення шкільної їдальні, де діти харчуються. Там теж тепло, звичайно. Оператор котельні Василь Трошин розказує про роботу нової котельної. Каже, працювати стало легше, а тепла більше. Спочатку загружаємо пілети в бункер. З бункера внизу снег є, подають снегом в цей, в котел. Снег подають його. Котельню на альтернативному виді палива звели за 2 роки коштом приватного інвестора. Подібний тепловий об'єкт опалює школу і в селі Багатому. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». 3,5 мільйони гривень на новорічні прикраси. Гроші витратять з міського бюджету, аби оздобити центральну частину Дніпра. Про це йдеться на порталі електронних закупівель «Прозоро». Зокрема, новорічними вогнями мають засяяти площа Героїв Майдану та проспект Дмитра Яворницького. Гірлянда завдовжки 28 кілометрів. Святковий настрій створюватиме і штучна ялинка. На вулиці осінь, а в ботанічному саду Дніпра – весна. Тут розквітло екзотичне дерево мушмула. Рослина вкрилась цвітом раніше часу і може дати рекордну кількість плодів. Вдихала аромати японської мушмули і Олександра Філь. Під
куполом оранжереї близько 1500 екзотичних рослин. Одна з них – мушмула японська. Вона дивовижна тим, що цвіте восени, а плодоносить взимку. Плоди вкусні, вони нагадують щось середнє між черешнею, абрикоскою, слівкою. При хорошому визріванні кисло-сладкі, м'якоть приємна і лічебні від кашля. Цвітки теж полезні, їх при насморці острим заварюють. Листя для підтримання імунітету і як теж противопростудна, противоаллергічна. Провідний біолог саду Сергій Герман розповідає, мушмула росте вже більше 30 років, проте врожаю дає мало. Замість десятка цеберок – лише декілька плодів. Фахівці пояснюють, немає опилення. Щоб вона була врожайна, треба бджілок запустити. У нас їх немає. Ну, по-перше, весени, де ж ви їх візьмете зараз? А друге, це оранжерея, там їх немає. Ну, а самому як бджілки порхати не виходить. Ботанічному саду ДНУ вже майже 9 десятків років. В оранжереї близько 3000 рослин з різних куточків планети. Олександр Філь, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь та залишайтесь з відкритим.